Доброго вечора, як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталя Якобсон. І розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку, як завжди, стисло про головне. Згадати тих, хто віддавав життя за незалежну і соборну Україну. Учасники АТО худою вшанували пам'ять загиблих бійців у Другій світовій. Чи так вже й прозоро? У миколаївських лікарнях третина коштів витрачається поза конкурсом. Про звіт центра «Ейдос» дивіться далі. І знов про ефективність. У Миколаєві відкрилась всеукраїнська виставка «Енергозбереження». Далі про ці та інші події докладніше. В Україні триває розгляд пенсійної реформи. Її впровадження дасть змогу вдосконалити нинішню систему, ліквідувати дефіцит пенсійного фонду і підвищити розміри виплат. Докладніше – Світлана Кльосова. Зараз в Україні проживає близько 12 мільйонів пенсіонерів. 8 мільйонів отримують мінімальну виплату 1312 гривень. Середній розмір пенсії в Україні – 1828 гривень. Більшість людей похилого віку живуть за межею бідності. Завдяки пенсійній реформі, яку ініціював український уряд, перш за все відбудеться підвищення виплат. Довгоочікуване питання, яке задають українські пенсіонери. Коли нарешті буде піднята пенсія українським пенсіонерам? В принципі, це наближається. Після прийняття цього закону в парламенті, а ми надіємося, що ми зможемо об'єднати весь зал, я би дуже хотів, щоб цей закон набрав конституційну більшість. Найближчим часом законопроект про реформу пенсійної системи буде винесено на розгляд Верховної Ради. За умови його прийняття вже з 1 жовтня 2017 року для 9 мільйонів пенсіонерів перерахують раніше призначені пенсії із використанням показника середньої заробітної плати на рівні 3764 гривень. Також планують скасувати оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Експертна комісія при Українському центрі оцінювання якості освіти встановила порогові бали із трьох останніх предметів зовнішнього незалежного оцінювання – з географії, фізики та хімії. Враховуючи результати роботи експертних груп при 9 регіональних центрах оцінювання якості освіти, опрацювання пропозицій регіональних експертних груп, статистичних даних, предметного тесту ЗНО, запропонований прохідний бал для географії – 28. Моя пропозиція все ж таки погодитись із тими висновками, які є експертні, які є узагальнені. 28% – це є оптимальний 28 балів, перепрошую, є оптимальний поріг, а відсоток 10-94 тих, які її не здавають, теж є абсолютно реальний. Втім, більшість членів комісії пропозицію не підтримали та запропонували інший пороговий бал. Відтак, у 2017 році за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з географії поріг «склав-не склав» встановлено на рівні 27 балів. Потім визначали пороговий бал для фізики. Рішенням комісії прохідний бал з фізики у 2017 році становить 10. При цьому відсоток учасників, які подолають встановлений поріг, становитиме 77, не подолають – відповідно 23. Останній предмет, для якого члени комісії визначали прохідний бал – хімія. До обговорення експерти запропонували 17 балів, комісія підтримала. В такому разі поріг подолає 81% випускників. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Ніч у зоні проведення антитерористичної операції минула неспокійно. З вечора до півночі проросійські бойовики майже два десятки разів застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю проти українських захисників. У Міністерстві оборони звітують, двоє військовослужбовців поранені. Загалом за минулу добу нараховано близько 30 ворожих збройних провокацій. Три з них із застосуванням заборонених 120-мм мінометів. Вчора внаслідок бойових дій двоє українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Зараз обидва військовослужбовця перебувають у лікувальних закладах. На Приморському напрямку найгарячіше вчора було в районі Широкіного, де окупанти двічі відкривали вогонь по наших оборонних укріпленнях зі 120-мм мінометів, а також декілька разів методично накривали українських воїнів вогнем з гранатометів та стрілецькою зброєю різних калібрів. Також ввечері окупанти здійснили обстріл наших опорних пунктів на підступах до Мар'їнки та поблизу Павлополя з мінометів калібру 82 мм та широкого спектру зразків піхотного озброєння. На Донецькому напрямку впродовж дня бойовики декілька разів відкривали вогонь з гранатометів стрілецької зброї різних калібрів, озброєння бойових машин піхоти та зенітної установки в районі селища Кам'янка.
Вже цього літа військовослужбовці бойових підрозділів, учасники АТО разом з родинами зможуть відпочити на базі «Південні зорі», що на Одещині. Про це повідомив у рамках робочої поїздки до гарнізону міністр оборони України, генерал армії Степан Полторак. База відпочинку «Південні зорі» у курортній зоні в Затоці побудував Національний банк України власним коштом для внутрішнього користування. Але із зміною керівництва фінансової установи змінились і пріоритети. Відтак, на Чорноморському узбережжі відтепер зможуть відпочити військовослужбовці. На облаштування бази потрібно щонайменше 3-4 тижні. Я сподіваюся, що все-таки ми в термін вкладемо, щоб вже в цьому році наші військові відпочили. Таку задачу отримав заступник міністра з тилу, начальник головного управління КЕВУ, для того, щоб максимально швидко заключили договори по електропостачання, водопостачання, ввели штат, тому що тут є і їдальня. Ну, інфраструктура повністю підготовлена для прийому особового складу. Під час спілкування Степана Полторака з представниками Національного банку останні зазначили, що установа і надалі буде передавати в користування Збройних сил України різноманітні непрофільні об'єкти, а також техніку. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на Соборній відбулася зустріч учасників антитерористичної операції. Колишні військові організували ходу з метою вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Пам'яті та поваги анонсували заздалегідь у соціальних мережах. Втім, на захід прийшли зо два десятки миколаївців. Учасники кажуть, вони тут, на Соборній, аби згадати всіх українців, які в різні історичні періоди віддали життя на війни, боролися за незалежність і цілісність нашої держави. Ми прийшли вшанувати пам'ять всіх жертв Другої світової війни у всіх країнах світу. Їх тільки вбитих було 70 мільйонів, понад 70 мільйонів, а скалічених, асирів, авдів і так далі набагато більше. Тут з нами вояки, учасники АТО. Навіть разом з ними вшануємо пам'ять заодно і наших нових воїнів. Марш організували з метою об'єднати всіх громадян нашої країни і закликати не забувати героїв. Донести розуміння того, що історія, яка б вона була в нас різна, яка б вона не була в нас різна, але вона в нас одна, спільна, єдина. Єдина Україна, і потрібно в цьому питанні знаходити спільний знаменник. Чим швидше ми його знайдемо, тим буде краще для всіх нас, і ми швидше почнемо рухатися вперед. Після того, як всі зібралися, учасники рушили Соборною до меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. Там миколаївці запалили свічки в лампадках, виклавши абревіатуру АТО. Таким чином згадали загиблих українських героїв. Закінчився марш пам'яті та поваги молитвою за мир в Україні та в усьому світі. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А військовослужбовці 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади відпрацьовували стрибки з парашутом. Вони тривали два дні спільно з морськими піхотинцями. Про це повідомляється на офіційній сторінці 79-ї бригади у Фейсбуці. Військовослужбовці здійснювали стрибки зі зброєю, десантували з літака АН-2 та АН-26 з висоти 800 метрів на швидкостях від 140 до 250 км на годину. Спочатку курс повітряно-десантної підготовки, потім відпрацювання елементів наземних тренувань. Серед стрибунів – новачки, тим не менше всі вони впевнено діяли в повітрі і під час приземлення. Військовослужбовці підрозділів бригади повністю виконали навчальні завдання і удосконалили свій професійний досвід. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій, у центрі Миколаєва відбулася потрійна дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої постраждали дві дитини. Аварія сталася вночі. «Жигулі» рухались вулицею Пушкінською від проспекту Центрального в напрямку Інгульського мосту. Біля однієї з зупинок громадського транспорту автівка зіткнулася з «Опелем», який від удару вилетів на бордюр та врізався в автомобіль «Кія», що стояв попереду. У «Жигулях» на момент аварії на передньому сидінні знаходились двоє дітей. З місця події їх забрала швидка медична допомога. За словами свідків, однієї дитини – травми голови. Всі три автівки отримали механічні ушкодження. Наразі причини ДТП з'ясовуються. У Миколаєві побили та пограбували молодого чоловіка. На місце події викликали співробітників охоронної фірми та патрульних поліцейських. За підозрою у скоєнні злочину затримали трьох раніше вже судимих молодиків. Потерпілий вживав спиртні напої в одному з розважальних закладів Миколаєва. Поруч відпочивала компанія з трьох молодиків. За деякий час виник словесний конфлікт, а в подальшому – бійка. Після стосанів ймовірні зломисники відібрали ще й мобільний телефон. Я сидів на стулі, я упав зі стула, і вони почали вже мене далі ногами
там, ну, бить. Я вже не знав, хто мене там, як, ну, походу всі, тому що я голову закрив одразу вже, щоб голову не відбили повністю, скінчательно, і все. Телефон випав на пол. І я розумію, що, ну, він його підбирає і, ну, вбігає з телефону. Правоохоронці затримали трьох жителів Миколаївської області віком від 24 до 30 років. Двоє з них вже мали проблеми з законом. Я знаходився в компанії двох товаришів. Сиділи, віддихали, потім йшли назад випити кофе. За сусіднім столиком сиділи два незвісних мені чоловіка. Ну і слово за слово, і почалось так. Там уже людей было куча. Я сидел, как сидел за столом, так и сидел. Но этот процесс, я не знаю, у кого был телефон, аж под стол залетел. Но я его поднял и все. Положил в карман. За погодженням з органами прокуратури, ймовірним грабіжникам повідомлено про підозру вчинення злочину. Суд вже обрав запобіжний захід. Вказаний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування за кваліфікацією частини 2 статті 76 Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Якщо провину нападників доведуть, їм загрожує до 6 років ув'язнення. Наразі слідство у цій справі триває. Правоохоронці перевіряють, чи причетні затримані до інших злочинів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Заводському районному суді міста Миколаєва відбулось засідання у справі судді Малинівського районного суду Одеси Олексія Бурана, якого підозрюють в отриманні хабара у розмірі 500 000 гривень. Подробиці далі. На сьогоднішнє засідання не з'явилися адвокат Олексія Бурана, потерпілий його представник. Тому співробітники прокуратури запропонували перенести на іншу дату. Крім того, вони запропонували сьогодні розглянути питання про продовження запобіжного заходу для Олексія Бурана у вигляді утримання під вартою, оскільки завтра термін попереднього рішення закінчується. Через відсутність адвокатів було запропоновано залучити для процесуальної дії адвоката Центру безкоштовної правової допомоги. Далі колегія суддів оголосила годинну перерву в засіданні, щоб прибув безкоштовний адвокат для підсудного. Як підсумок, і Олексію Бурану, і Андрію Селехову, це другий фігурант справи, що знаходиться під домашнім арештом, продовжили на 2 місяці запобіжний захід. Нагадаємо, 29 березня минулого року в Одеській області на хабарі 500 000 гривень був затриманий суддя Олексій Буран. Він відкрив вогонь в бік детективів НАБУ. 31 березня згоду на затримання і арешт Бурана погодила Верховна Рада України. За цю постанову щодо затримання та арешту проголосували 255 та 247 депутатів. Після цього суддю затримали прямо в парламенті, де він виступав перед депутатами. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві відбулось чергове засідання виконкому міської ради. За 20 хвилин роботи ухвалили 12 проєктів рішень, серед яких затвердження міської програми підтримки у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів в Миколаєві на 2017-2019 роки. А також позачергово обговорили питання, яке стосується безпритульних тварин. Традиційно розпочали засідання міськвиконкому з блоку питань опіки. Далі затвердили питання щодо надання грошової адресної допомоги миколаївцям з потребами на компенсацію вартості житлово-комунальних послуг. Про надання адресної грошової допомоги для компенсації інвалідам по зону першого та другого рівня. На загальну суму 58 294 особи. Також члени міськвиконкому затвердили новий регламент роботи. Згідно з регламентом виконавчого комітету, пропоную затвердити календарний план засідань виконавчого комітету. Друга, четверта, п'ятниця кожного місяця, окрім серпня. В серпні у нас 25 серпня, п'ятниця буде вихідним днем, тому 28 понеділок. Інші дні по плану згідно з регламентом. Крім того, затвердили і перелік питань, які вже будуть розглядатись 1 липня. Серед них – бюджет Миколаєва. А саме все, у листопаді місяці прослання проекту рішення міської ради про міський бюджет міста Миколаєва на 2018 рік та прогнозу бюджету міста на 2019-2020 роки та про стан виробничого травматизму на підприємствах міста та проведення атестації робочих місць на підприємствах міста. Також члени виконавчого комітету міськради затвердили на наступне засідання виконкому запросити директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Людмилу Ткач, аби вона відзвітувала про діяльність. Знаємо, що сьогодні це серйозна проблема, яку і Олександра Федоровича наверняка на зустрічі задають. Це
ну, вот я был свидетелем, например, позавчера на Северном парень ехал на велосипеде, напала стая собак, он упал, разбил голову об асфальт. Ну, это просто кошмарная ситуация. И я думаю, многие видели, как неоднократно собаки нападают, это и в парках, и в скверах, и в центрах города. Мы же стремимся к Европе, надо как-то, наверное, эту проблему серьезно решать. Перший заступник Миколаївського міського голови Андрій Дедіверін окремо запропонував. Разом зі звітом Людмила Ткач має доповісти і про діяльність комунальної установи протягом найближчих 3 місяців. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували результати досліджень на тему медичні закупівлі, проблеми, пропозиції, очікувані результати. Як використовують кошти лікарні нашого міста? Далі в сюжеті. Мета дослідження – порівняти суми грошей, витрачених міськими медичними установами, на конкурентних надпорогових закупівлях та неконкурентних допорогових закупівлях. В Миколаєві на період дослідження лікарнями було витрачено 57 мільйонів гривень, з них 37 – на конкурсних торгах. Ряд медичних закладів міста показали динаміку конкуренції набагато вище, ніж середня по Україні. Що закуповували? Закуповували це не тільки ліки, закуповували також ремонти, закуповували також реконструкції приміщень. Серед лідерів тендерних медичних закупівель в Миколаєві – центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5, міська лікарня номер 1 та пологовий будинок номер 2. 24% економії також показав міський пологовий будинок номер 2. Оголошували за півтора роки тендерів на 6 мільйонів гривень. От, причому зекономити змогли 1,5 мільйона гривень. З точки зору закупівель, медична сфера дуже специфічна, адже ліки бувають як дешеві, так і дороговартісні. В принципі, економія в цій сфері, вона є досить відносним показником, тому що все ж таки ті тендерні комітети, які не показують досить високої економії, можливо, вони намагаються закуповувати, принаймні, високої якості ліки. Серед установ користувачів неконкурентних закупівель – перші міська лікарня швидкої медичної допомоги, а також міські лікарні номер 3 і 4. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві на центральній площі міста відкрився форум-виставка про ефективність. Експонати та матеріали привезли з усієї України. Як видобувати, зберігати та ефективно використовувати енергію, довідувались наші журналісти. Для миколаївців заходи, присвячені енергоефективності, не новина. Але всеукраїнського масштабу виставка «Форум» сягнула вперше. Миколаївщина вже не перший рік крокує до енергозбереження. Шлях не з легких, але мета того варта. 2 года трудной работы, споров, дискуссий, но тем не менее в таком трудном процессе всегда находится истина. Истина в том, что вопросы энергоэффективности сегодня, они очень актуальны. Им нужно уделять внимание и нужно понимать, в каком направлении и каким темпом город будет развиваться в вопросах энергоэффективности. Площа Соборна від сьогодні перетворилась на меку для городян, які усвідомлюють всі переваги збереження та раціонального використання різних типів енергії. Це дуже положительне мероприятие, тому що, во-первых, граждане можуть увидеть возможности нашей промышленности в этом сегменте. Вот, и, ну, во всяком случае, это наше будущее, к чему должны стремиться все в нашей стране. Только положительно. Почему именно? Ну, потому что видим все наяву, можем побеседовать с людьми, с представителями, пояснить, если что, неясно задать вопросы. Так что мероприятие очень полезно. На форумі одним з найбільших наочних прикладів генерації природної енергії в електричну став сонячний трекер, який виробляє 10 кВт струму в годину. Цього достатньо, аби живити одночасно декілька квартир. Представлений сонячний динамічний двохосний трекер, який по принципу підсолнуха слідить за сонцем, починає з самого заката до восходу до заката сонця, тим самим генерує максимальне кількість електроенергії.
Збереження та раціональне використання енергії починається з звичайних лампочок і закінчується утепленням фасаду та встановленням спеціального обладнання. Ми представляємо рекуператори воздуха бытовые, кондиціонери, інверторні енергозберігаючі, теплові насоси. З допомогою інверторних теплових насосів можна економити електроенергії в 5-6, тобто раз менше, ніж з допомогою звичайних електричних нагрівателів. Чималу роль в економії енергії відіграє і географічне розташування міста або країни. На сонячному півдні також буває холодно, тому котли та горілки на твердому паливі адаптують спеціально під регіональні ресурси. Очень много лет назад мы взяли курс на применение гранулы, которая как раз производится в Николаеве, чтобы развивать рынок Николаева и производителей в Николаеве. И мы поставили задачу производителю адаптировать свое оборудование, это польские горелки, для работы на пелете из лузги подсолнуха. Триватиме форум-виставка про ефективність 2 дні. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. І в цьому році весь християнський світ відзначає 500-річчя реформації в Німеччині, яка породила релігійну течію лютеранство. До цієї дати в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна організували виставку картин та ознайомчу лекцію. Чи не вперше за багато років в Україні звернули увагу на протестантизм, хоча історичний зв'язок між нашою країною та Німеччиною є? І в місті Миколаєві, і в місті Одесі, і в Херсоні були великі німецькі общини. Німці були дуже хороші садоводи, були дуже хороші ремесленники. Наприклад, в Одесі ми знаємо, що і заводи цілі створювалися німцями по производству сільськогосподарської техніки. Дело в том, что этнические немцы, которые сюда приезжали, я тоже об этом буду рассказывать, а в истории переселения немцев, они были либо лютеранами, либо католиками. Мы должны знать историю своего края и освещать эти, может быть, не очень еще широко известные страницы. До уваги відвідувачів заходу представили виставку картин, на яких зображені архітектурні споруди України, пов'язані з німецькою культурою. Запрошували ознайомитись з історією реформації здебільшого етнічних німців. Втім, зацікавились і українці, які сповідують православ'я. Мне интересно, как история, потому что 500 лет не каждый год встречается, и тем более, что на нашу судьбу это выпало, это очень интересно. Загалом в Україні налічується понад 10,5 тисяч протестантських церков, а це 29% від усіх релігійних об'єднань України. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області, щоб розповісти про них вам першими. Тож, до найближчої зустрічі в ефірі і щастиво!